Добрый. Пока, да, пока все хватает. Все приносят, люди помогают, слава богу, спасибо большое. Да, еды, воды хватает, одежду приносят, упаковывают, сортируют, все распределяют, все нужно. Нет, голодных людей тихо. Все заходят, берут, проходят из всех домов. Ми знаємо, що ми підтримуємо їх харчами і в цьому плані ми забезпечимо насправитися. Тобто у нас немає недостатку, так? Ні. Так, щоб хтось прийшов і відмовили, такого немає. Ні, ні. Будь-яка в жодному разі. Цього разу чи в цей раз гордість бере навпаки за це. Так, як допомагають всі незнайомі люди незнайомим людям, це можна тільки ходити і гордитися своїм.